Повертаємось до візиту президента Порошенка в Сполучені Штати. Нагадаю, зустріч двох президентів України та США відбулася. У тему Петра Порошенка запланована ще низка зустрічей у Вашингтоні. В Білому домі зараз працює наша колега, оглядачка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус. Марія, що відомо про зустрічі президента в Вашингтоні? Так, вітаю, Ілона. Дійсно, візит свій Петро Порошенко назвав дуже успішним, адже він зустрівся із трьома першими особами Сполучених Штатів, із президентом, віце-президентом, і завтра у нього відбудеться зустріч із спікером Палати представників Полом Райаном. Ну, власне, важливо, що ця зустріч дійсно відбулася до того, як Петро Порошенко, за словами його, він сказав, що важливо, що Дональд Трамп спочатку зустрівся із ним, аніж із Володимиром Путіним на полях саміту Великої Двадцятки у Гамбурзі. Власне, після зустрічі із Трампом Петро Порошенко сказав, що США укотре підтвердили свою відданість незмінній підтримці територіальної цілісності та суверенітету України. Вони допомагатимуть врегулювати кризу на Донбасі. Санкції з Росії не зніматимуть, допоки Росія не виведе свої війська з Донбасу і не припинить окупацію Криму. Ну і дві години тому стало відомо, що американські урядовці узгодили новий розширений пакет санкцій проти Росії. От, власне, що сказав з цього приводу Петро Порошенко. У нас на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки приймають додаткові санкції практично кожного дня. І я бачу позицію Сполучених Штатів Америки як твердого, надійного, стратегічного партнера України. Зараз Петро Порошенко зустрічається у Пентагоні із міністром оборони Джимом Меттізом, обговорюють оборонні питання, безпекові питання. Після того, о 2:40 за місцевим часом, у Порошенка відбудеться зустріч у Державному департаменті США із Рексом Тілерсоном, державним секретарем США. Ну і, власне, завтра також у нього відбудеться ряд важливих зустрічей, окрім вже названої зустрічі з спікером Полом Райаном. Також він проведе переговори із представниками Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Ну і, що цікаво, достатньо велика увага прикута до цієї події, до візиту Порошенка, не лише в українських ЗМІ, а й в американських, тому що, власне, Петра Порошенка запрошували на кілька інтерв'ю. Ну, знайшли час для одного. Він сьогодні о 6-й годині за місцевим часом, за Вашингтоном, говоритиме в прямому ефірі під час інтерв'ю із Fox News. Це улюблений канал Дональда Трампа. Київ. Дякую, колего. Це була оглядачка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус. Додам, що після візиту до Вашингтона президент України вирушає до Брюсселя, там обміняється ратифікаційними грамотами з представниками Нідерландів. Це означатиме, що вже з 1 вересня угода про асоціацію між Україною та ЄС зможе набрати чинності.